ця акція пройшла. Можемо, так? Так. Вітаю, ми сьогодні зібралися тут для того, щоб виявити... Нічого. Так, да, можемо. Сьогодні ми звертаємося до нашого міського голови. Всі райони міста Києва і хотіли йому передати всі невиконані обіцянки, які він нам обіцяв на протязі 6 років. Кожного району свій біль. Як, наприклад, Дарницького району, це Бортницька станція рації, завод «Енергія», розв'язка на Харківському шосе, жахлива екологія і всі ті проблеми, на які він не звертає увагу. Більше того, він намагається нам замилити очі скляними мостами, при тому, що в нас не закриті базові потреби громадян і мешканців Дарницького району. Такі самі проблеми в Оболонському, Шевченківського, Святошинського районі. І ми хочемо, щоб київський міський голова звернув на це увагу і прийняв це до роботи. Там ти щодня записав. Так, можна? Ганна Федорець, кандидат депутата від Дарницького району, партія «Перемога» Пальчевського.